14 років тому підприємець із села Розумівка Запорізького району Юрій Лагно став власником штучних дамб між сільськими ставками. Викупив їх у місцевого господарства «Розумівське агро». А ставки поруч із ними орендував у Запорізької районної адміністрації. Думав, що на 49 років, каже Юрій, а виявилося на 12. І тепер він не може продовжити термін оренди. Дамби були розрушені, ставків не було, було болото, просто болото. Я цей об'єкт приводив у порядок зі своїх 12 орендованих років, 8. Екскаватори встановили, крази купили, трактора купили. 8 років ми приводили це у порядок. Можете побачити, на той стороні була галявина. Да? Там більше 2000 берези, сосни, липи, дуби. Це посаджено моєю сім'єю, це посаджено моїми друзями. Я спалив тут 300 тонн солярки, як мінімум. А 6 років тому підприємець почав водойми зариблювати, створивши каскад невеличких ставків-розплідників для розведення риби. Сюди ми її запускаємо 5-10 грамів, це її 5 місяців. Через год ми відсюди вже спускаємо, забираємо рибку собі для зариблення прудов, зарибляємо річку Дніпро. В тому году ми зарибили 500 кілограмів толстолобіка і 300 кілограмів білого амура в річку Дніпро. Коли ж 2 роки тому термін оренди сплив, підприємець звернувся з проханням його продовжити до Запорізької обласної державної адміністрації. Безрезультатно. А торік у червні в результаті змін до Земельного кодексу України ці водноземельні ділянки перейшли в розпорядження Долинської територіальної громади. Втім, продовження оренди ставків депутати громади не розглядають на сесії, каже підприємець. Чому? Суспільному телефоном пояснив голова громади Богдан Федчук. Термін оренди закінчився, йому не продовжують депутати, не дають добро, тому що він ганяє людей сільських і інших, не дозволяє там рибачити. Ловля риби на удочці, вона дозволена і він не має права ганяти. За умовами угоди, один зі ставків має спортивно-оздоровче призначення. Там влаштовують змагання зі спортивного рибальства. На іншому рибалять платно, каже Юрій Лагно. Нещодавно він виграв справу в адміністративному окружному суді Запорізької області. Суд зобов'язав Долинську сільраду розглянути питання продовження договору оренди. Але сільрада подала апеляційну скаргу. Він ні за що на сесіях не голосує, ігнорує. І депутати, якби більшість депутатського корпусу, яка в коаліції сільської ради, вона за його питання теж не хоче голосувати. І все. І впряму сказав, що я тобі тут бери свої манатки, з'їжджай з цього села. Тому як житті я тобі тут не дам. Значить, заберемо у тебе все бізнес, не буду називати який, да, він забрав бізнес, який у мене був. Осталися ставки. Ну, він сказав, я тебе всіми судами, прокуратурами, у мене такі зв'язки, що ти тут працювати не будеш, і ми в тебе його заберемо. Ви що думаєте, що він у мене один опозиційний на території чоловік? Ні. У мене ще є, але я ще нікого не виселив з села. І не збираюсь нікого виселяти, це не моє право. 30 червня Запорізька обласна прокуратура подала позов до господарського суду Запоріжжя щодо вирішення питання оренди ставків на користь Долинської територіальної громади. Юрій Лагно готовий відстоювати свої права і продовжує сплачувати податки за водні об'єкти. Чекає на рішення суду й голова громади Богдан Федчук, адже зараз депутати цю справу не розглядають через воєнний стан. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.